Жовтеві автівки, які заважають дорожньому руху, поліціянти забирають на штрафний майданчик. Аби евакуювати автівку, мають бути для цього підстави. Якщо суттєво заважає дорожньому руху, даний транспортний засіб не заважає, тому евакуювати не будемо. Тим більше водій являється на місці, він зараз прибере транспортний засіб, тому, напевно, евакуювати не будемо. Штраф за паркування у заборонених місцях складає 340 гривень. Проте водіїв це не зупиняє. Цей керманич припаркувався на зупинці. Привіз жінку в лікарню між села. Де стати, скажіть, будь ласка, куди заїхати, де стати? Будете оплачувати штраф? Раз винуват, треба ж оплачувати. На вулиці Гоголя машини заважають пішоходам пройти до автобуса. Ну а що, стоїмо на трасі, ось стають, передержують усі машини, останавлюються, об'їжджають. Тому що не треба здесь машин, не повинно бути. Здесь автобусна остановка. А водіям громадського транспорту доводиться зупинятися просто на проїжджій частині. Порушення правил дорожнього руху. Позаду вас машини сигналять часто через це? Ні, ми не довго стоїмо. Інші водії паркуються у другий ряд, що теж заборонено. Нема порушення. Другий ряд – це порушення, але вважається. Але зателефонував телефон, я, щоб не створювати якусь небезпечну аварійну ситуацію на дорозі, просто зупинився і поговорив. Я чекаю, поки від'їде машина, я стану. Я не порушу, я не стою, як оті люди на зупинці або ще десь. Я чекаю, поки від'їде машина, ось та, і це другий ряд – це також порушення тут. Тут нема де ставати більше. Жінку привіз, її операцію на ноги роблять, а куди, де мені вкрати? За такі правопорушення поліціянти виписують постанову. А напередодні поліціянти евакуювали авто з центру міста. Машина суттєво перешкоджала дорожньому руху. Власниця даного транспортного засобу, яка залишила його по вулиці Соборності, повідомила на лінію 102 про викрадення автомобіля. Поліціянтам їй було пояснено, що вона припаркувала свій автомобіль у невстановленому місці. Всі евакуйовані авто порушники можуть забрати зі штрафного майданчика. Однак за стоянку там необхідно також заплатити від 120 гривень за день. Полтавське телебачення ПІТІВІ.